Вчили історію в 5 класі? Забувайте. Звичне для нас уявлення про загальну історію про давніх часів поламалось. Ні-ні, це не конспірологія. Я не буду розповідати вам про атлантів, гіпербореїв та гушкових какашклорів з Проксіми Центавра. Не закривайте відео. Не закрили? Супер. Тоді вперед в минуле. Традиційна світова історія розповідає нам, що довгі сотні тисяч років був нудний палеоліт. Людина в ту пору збирала, полювала і усіляко тужилась не померти. 10 тисяч років тому серед більшості людей на планеті починається мезоліт. Така собі проміжна доба, в якій методом експериментів та помилок людиська додумались сіяти злаки і потоваришували з тваринами типу собаки, вівці, кози та корови. Відбувається перехід від збирання і полювання до скотарства і землеробства. Ну і вже 7 тисяч років тому волею статичних професорів історії людство офіційно переходить у неоліт. У неоліті ми вже конституційно ведемо осілий спосіб життя, відтворювальне господарство і починаємо будувати монументальні споруди. Ну і десь з 5 тисяч років тому корпорація «Людство» нарешті презентує добу цивілізації. Таке наше уявлення про минуле було настільки добре підпасовано під наявні на той час археологічні знахідки, що проіснувало ледь не півтора століття. Все просто, чітко, зрозуміло. Палеоліт, мезоліт, неоліт. Так що будь-який п'ятикласник запам'ятає. Заперечували все це, хіба що усілякі там конспірологи та любителі удару руських богів. В царстві зрозумілої прадавності і далі було б тихо та спокійно, але німецький археолог Клаус Шміт у 1994 році все поламав. Щоб краще у всьому розібратись, давайте поглянемо на ось цей нудний графік. На ньому зображено, як змінювалася середня температура по планеті останні 20 тисяч років. Як бачите, ось на цьому відрізку, близько 12 тисяч років до нашої ери, середня по планеті температура підвищилась, льодовиковий період нарешті остаточно закінчився, а з ним закінчились мамонти та одноманітний палеоліт. До речі, про ці давні та геть ненудні часи я розповідав у попередньому відео, посилання ось тут і в описі. А тепер перенесемось у Середню Азію. Ось ця пляма на карті зветься родючим півмісяцем. Її ще називають колискою цивілізацій. Справа в тому, що саме тут, після підвищення температури, утворюється справжній Едем, просто такі райські пущі. І у всіх цих пущах починає стрімко розвиватися людство. Прадавні жителі цього земного раю називались натуфійці. Ну, ми їх так назвали на честь печери Аль-Натуф, в якому були знайдені перші рештки їх матеріальної культури. Натуфійці. Починаючи з 12 тисяч років до нашої ери, ті, кого ми зараз звемо натуфійцями, вели осілий чи, ну, принаймні, напівосілий спосіб життя. Як і їх предки, мисливці з палеоліту, вони займалися збиральництвом і полюванням, але вже могли собі дозволити довгий час знаходитись на одному місці. Навколо ж рай, все цвіте, тварини плодяться кролі, тож полюй собі, збирай, їж і радій життю. Знаряддя праці ці людиська мали кремені, але, як йшлося в минулому відео, нагадую, мали більш досконалі зіставні знаряддя з кістяної чи дерев'яної основи, в яку вставлені мікроліти, такі невеличкі кам'яні пластинки або відчіпи. Це робили їх зброю та ножі більш ремонтопридатними і, зрештою, більш зручними. Ця технологія вважається мезолітичною. Та з часом офіційного немезоліту, 10 тисяч років, як бачите, трохи все-таки не збігається. Кількість населення родючого півмісяця в ту пору стрімко зростає. Справа в тому, що окрім клімату, в цьому регіоні були поширені дикі злаки, які в майбутньому будуть одомашнені. Але й без одомашнення люди починають їх активно збирати та їсти. На це вказують купа зіставних кам'яних серпів. А от ознак землеробства 12-8 тисяч років тому ми все одно не знаходимо. Колиски у диких злаків мають тендітну структуру. Варто їх трохи потрясти, як зерна з колисків просто зсипається. Тому цілком можливо, що під час збирання люди провокували інтенсивне розсіювання цих злаків. Їх ставало все більше, аж поки в головах людиськ не виникла геніальна ідея розсипати зерно недалеко від своїх поселень. Це значно підвищило ефективність збиральництва і, як наслідок, збільшило кількість їжі. А там, де багато їжі, багато і людей. А де багато людей, ну ви зрозуміли, війна.
скорочується вільні території, починаються сварки з сусідами і виникають територіальні зазіхання. Люди регулярно оголошують спецоперації, ходять одне одного вбивати. Жорстокість максимальна. Часто переможці знищували все вороже плем'я до останньої людини. Та благо, такі інциденти, хоч і траплялися, та не були поголовними, тому зростало населення все одно швидше, ніж скорочувалось. Вже тоді люди потроху доходили до думки, що співпрацювати набагато краще, ніж воювати. А дехто зі Сходу досі второпати цього не може. Колективи людей з родових громад мисливців виростають до давніх племен. Назвемо їх прадавніми територіальними громадами. Доволі точне визначення, до речі. ПГТ вимушені були якось себе виділяти з-поміж інших. І тут, скоріш за все, їм допоміг тотемізм. Ця найдавніша з релігійних форм свідомості передбачає повне ототожнення людини з природою. У кожного племені чи групи племен міг бути єдиний тотем. Ним міг бути мамонт у сивну давнину палеоліту чи інші звірі, на яких там полювали чи поряд з якими жили, тури, змії, лисиці. Ідея в тому, що людина в своїй свідомості була рівною серед рівних. І це могло допомогти домовлятися між собою. Плем'я дикої свині увійшло у союз з племенем собаки і разом тепер щось готують. Що саме у них на думці? Мабуть, так звучали їх тодішні новини. Натуфійці живуть уже не в примітивних шалашах, а справжніх хатах. Це були округлі напівземлянки, заглиблені в землю на пів метра, стіни робили з каменю та глини, обмазували їх вапняком. Стріхи у будинків мали дерев'яний каркас та були чимось вкриті, там соломою, очеретом, шкурами тварин, чим точно сказати важко. Але це вже були хати в нашому розумінні, тож покращення від мисливських шалашів очевидне. Власне, саме наявність таких жител і говорить нам про їх схильність до осідлості. Таку хату на тиждень-другий будувати не будеш. Ну і вишенька на цьому святі цивілізованості – посуд. І він був зовсім не глиняний. Так, я знаю, про що ви подумали. Кам'яний посуд. Що ж, виходить, що Флінстоуни із старого мультсеріалу були натуфійцями? Осілий спосіб життя дійсно поставив гостре питання необхідності в ємностях для приготування та зберігання карчів. Тому наступним кроком логічно має стати кераміка. Але ні. Тут я зроблю невеличкий відступ. Те, як я вам зараз тут розповідаю, це дуже спрощений погляд на те, як жили та розвивались натуфійці. Всі ці житла, кам'яний посуд і ще купа інших покращень, звісно, не були одномоментними, як у якійсь грі. Дослідив технологію, перейшов нову добу, і все, твої люди живуть по-натуфійськи. В дійсності процес був складним. І пройшли сотні-сотні років, поки житла з шалашів перетворилися в уже описані ошатні хатки. Видовбано більш-менш придатний до вжитку посуд, складні знаряддя праці і тому подібне. Історія – це часто низка абсолютно непередбачуваних випадковостей, до яких призводить безкінечна кількість факторів. Який же з факторів був ключовим майже неможливо визначити? Але я наберуся на хабство і припущу, що ключовим був людський фактор. За усіма цими революційними винаходами завжди стоять безіменні герої. І пройде ще багато тисяч років, доки люди не навчаться записувати їх імена. Для людей прадавньої прадавності інститутом, де досліджувались нові технології і відбувались переходи з доби в добу, був навколишній світ. Така от величезна та небезпечна майстерня, де що знайшов, з того і видумляй. Ті чи інші речі могли винаходитись чи не одночасно в багатьох кутках планети. І так же швидко забуватись. Наприклад, є майстер, що винайшов ліпити з глини брилки і сушити їх на сонці, а потім з них щось будувати, тобто винайшов цеглу-сирець. Але плем'я часто кочувало через посухи, і зі смертю майстра ця технологія забувається, бо не потрібно. Таке можна траплятися десятки-десятки разів, допоки плем'я не обере собі місце, де було б достатньо води, їжі, осяде, і нарешті цей винахід стане популярним серед всіх його членів. Але і після цього може трапитись біда, напад ворогів, наприклад, які переб'ють плем'я, ну і все, технологія втрачена. Таке може повторюватися у сотен племен десятки разів, допоки обставини не з'їдуться як планети в гороскопі і технологія будинків з неопаленої цегли нарешті розійдеться по всій околиці.
Власне, через це технологічні зміни в прадавній і давній історії відбуваються впродовж сотень і тисяч років. І наявність революційних технологій у одних не є гарантією, що ці технології будуть використовувати їх сусіди. Такий собі велетенський казан технологічної еволюції, в якому інгредієнти нібито знайомі, зрозумілі і доступні, але ти ніколи не зрозумієш і не передбачиш, де саме вибулькне морквинка з картоплинкою. Аналог піпсіколу. Відкриваємо варення. І чи вийде взагалі каша цивілізації, теж складно передбачити, адже зайва щіпка солі у вигляді катаклізмів та змін клімату можуть призвести до того, що все варево доведеться просто вилити. Все завалилось. Вийшлось хуй. Ну і починати все спочатку. Але один факт беззаперечний. Понад 12 тисяч років тому натофійці вже робили революційні кроки, які погано вкладаються в стару систему. Мезоліт, неоліт. Гельбеклі тепе. То як же Клаус Шмідт поламав історію? Зробив він це за допомогою пузатого пагорба. Турецькою пузатий пагорб звучить як Гельбеклі тепе. Запам'ятайте цю назву. До Клауса Шмідта це місце вважалося чи то візантійським, чи арабським кладовищем. Коли ж Клаус перший раз відвідав пам'ятку, то одразу зрозумів, що натрапив на дуже незвичне місце. Знайдені камінні знаряддя натякали, що тут жили дуже давні люди, можливо, натуфійці. Але під 30-сантиметровим шаром ґрунту було знайдено незрозумілі кам'яні брили з явними ознаками обробки. Перші тижні розкопок дали зрозуміти, що брили – то вершечки чогось справді монументального, а далі був справжній шок. Результати датування знахідок приголомшують майже 11 тисяч років тому. «Коли я почав копати Гельбеклі тепе, – згадував Шмідт, – то зрозумів, що маю лише два виходи – або приховати все і тримати в таємниці, або ж зруйнувати наше уявлення про минуле і досліджувати Гельбеклі все своє життя. Вчений обрав друге. Кожен новий рік розкопок ставав справжньою археологічною сенсацією. Пагорб приховував монументальний храмовий комплекс. Було виявлено 4 15-метрові кола з 3-метрових кам'яних стел дивної теподібної форми. Посередині цих кіл знаходилися особливо великі стели 5 метрів заввишки. Кожне з кіл оточували кам'яні стіни. Пам'ятка чекала на археологів майже в недоторканному вигляді. Вирізані на стелах тварини, візерунки та дивні знаки збереглися майже ідеально. За тисячі років майже жодних ознак ерозії. Деякі з артефактів взагалі ж приголомшували своєю досконалістю. Ось, наприклад, як ось ця фігура хижака. Це горельєф, тобто давній скульптор висік фігуру з масиву самої стели, прибравши навколо камінь так, щоб не сколоти нічого зайвого. Один неточний удар різця міг призвести до випадкового сколу, і всю стелу довелося б переробляти. Я нагадую, все це від вирубки стел до їх прикрашення робилося кам'яними інструментами, людьми, які ще недавно полювали на мамонтів. Для цього потрібен був час, майстерність та навички, а ще будівельники. Кількість людей, яку потрібно було задіяти для виробництва, це навіть не десятки, сотні чоловік. Деякі експерти взагалі схиляються навіть до цифри в 1000 осіб. Це взагалі не вписується в те, що ми багато років поспіль називали мезолітом. І ще раз, все це в часи, коли люди все ще полюють та збирають їстівні рослини з дикими злаками. Ні тобі сільського господарства, ні навіть нормального скотарства тоді ще не винайшли. Це майже гарантовано. Ніяких ознак обробки землі археологи тут так і не знайшли. Постає дуже і дуже велике питання. Що саме змусило прадавніх мисливців та збиральників зробити ці абсолютно неможливі речі? Що ж, я спробую відповісти. Армагеддон. Хтось розумний колись сказав, нетривіальні події вимагають нетривіальних вчинків. Готуючи цей матеріал, я випадково наткнувся на статтю та відео Мартіна Світмана з університету Едінбургу. Звісно, те, що я вам зараз переповім, лише теорія, але факти він приводить, як на мене, доволі переконливі. Посилання на нього я оставлю в описі.
Почнемо здалеку. На південь від Гельбеклі-Тепе у витоків Євфрату знайдено одне з найдавніших поселень у світі – Абу-Хурейра. Окрім віку в понад 12 тисяч років, його також виділяє знайдене тут скло. Ні-ні, тут скло не виробляли. Це результат прадавньої катастрофи. Приблизно 12,5 тисяч років тому в Абу-Хурейрі сталася масштабна пожежа, і селище на деякий час занепало. Потім люди сюди повернулися, але мова не про те. Деякі вчені вважають, що пісок перетворився на скло в результаті дії вогню палаючих будинків. Для цього необхідно близько 1000 градусів по Цельсію, і в теорії дуже потужний вогонь, на це з натяжкою, але здатний. Та більш ретельне дослідження цих скляних зерен виявили кристали хроміту. Саме ж скло має пузирчату структуру, і це явні ознаки не просто плавлення. Скло кипіло, а таке можливо лише при майже 2000 градусів. Звичайна пожежа на таке просто не здатна. Що ж сталося? Група кометологів випустила цілий звіт, посилання також під відео, в якому прийшла до висновку, що причиною став вибух метеориту в щільних слоях атмосфери. Він стався якраз над давнім поселенням. Жителі Абу-Хурейри, скоріш за все, загинули, а сам вибух мав бути добре видно по всьому родючому півмісяцю і навіть за його межами. Важко собі уявити шок та потрясіння, які пережили прадавні нотофільці. Палаюче небо, небачена могутність незвіданих сил, катастрофа безпрецедентних масштабів та спецефектів. Що може бути крутішим для купи легенд та міфів? Вони передавались з вуст в уста, покоління за поколінням і зрештою стали невід'ємною частиною фольклору давніх нотофільців, які дійшли до нашого часу. Камень. На колонні номер 43 в Гельбеклі-Тепе ми бачимо грифа, який тримає дивний шар. Більшість дослідників пов'язують це з популярним серед нащадків нотофільців культом вшанування черепів померлих. Але вчений з Едінбургу Мартін Світман припустив, що зображені тут фігури – то сузір'я. Гриф – то близнюки. Група птахів – це телець. Ну а скорпіон, він і, власне, зараз зветься скорпіоном. За допомогою комп'ютерного моделювання зоряного неба, він дійшов до висновку, що тут зображено положення Сонця у рівнодення в приблизний рік падіння астероїду. Дати ймовірного падіння з зображенням на стелі рівноденням мають розкид в кілька сот років. Та й приблизна дата побудови Гельбеклі-Тепе теж підходить під цю гіпотезу. Чи це дійсно правда, чи лише чергова невдала теорія, навряд чи хтось вам відповість. Але мені вона здається достатньо переконлива. Стела номер 43 дійсно зображає маршрут проходження Сонця між сузір'ями близнюків і Тельця в 10800-х роках до нашої ери. А зафіксоване положення над крилом грифона могло означати день літнього сонцестояння. Це також підтверджено комп'ютерною моделлю положення зірок і сонця в ті часи, тому мушу визнати, я вже переконаний. Обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте про це. Чи був вибух метеориту достатнім мотивом для будівництва величезного храму? Чи були інші, більш значні фактори? Хто знає. Але, як то кажуть, I want to believe. Не перший. Вже вважаєте нотофійців крутими? А я скажу, що мало вважаєте. Гельбеклі-Тепе дійсно чи не найбільший з прадавніх храмів, але точно не перший. Відкрите в 2008 році поселення Бонгуклу-Тарла має свій храм. У нас, в Україні, його б точно вже не вважали хутором, а селом, бо є церква. Але біда в тому, що це село майже на тисячоліття старше за Гельбеклі-Тепе. Цікаво, що храм в Голбуклу-Тарла має квадратну форму, хоча до нього вважалося, що люди додумались до прямокутних будівель лише в часи Чатал-Гюйку, бо тільки така форма дозволяла будувати хати впритул одна до одній і робити прамісто більш компактним та захищеним. В Чатал-Гюйці це було абсолютно логічно, але інші будівлі Голбуклу-Тарла мають звичайну для нотофійців округлу форму. Як бачите, чим більше ми копаємо, тим більше запитань. Поки не копали, все було ок, а як тільки Шмідт поламав історію своїм Гельбеклі, понеслось. Та як на мене, так навіть цікавіше.
До речі, ці два храми – теж не все. В 1997 році було відкрито храм Карханте-Пе. Він же на тисячоліття молодший за Гельбеклі. І там вже чітко проявляється антропоморфність місцевих ідолів-богів. Нині розкопано 11 стоячих каменів, чи як то їх би називали кельтологи – менгірів. Більшість з них мають фалічну форму, ну, ви самі бачите. Посередині знаходиться менгір у вигляді змії. До речі, нагадаю, майже у всіх міфологіях змія є символом переродження або ж вічного життя. Споглядаєш на все це кам'яне свято, горельєф у вигляді доволі реалістичного людського обличчя. Тобто, ми вже більш-менш точно можемо стверджувати, що місцевих вже сильно турбували питання смерті, народження і життя вічного. Власне, як і фалічні символи, вказані духовні проблеми пройдуть крізь всі релігії і дійдуть аж до нашого часу. Окрім описаних двох храмів, відкрито ще купу інших подібних храмових комплексів, але їх ще копати і копати. Тому повернемось у Гельбеклі-Тепе. Говорять камні. Щоб зрозуміти Гельбеклі-Тепе, потрібно думати як Гельбеклі-Тепе. Точніше, як думали його будівники на Туфійці. Одразу треба зазначити, що все, що ми тут якось називаємо, робиться для зручності. Гельбеклі-Тепе, Натуфійці, Абу-Хурейра – це все сучасні назви. Ми поняття залеманого не маємо, як їх жителі все це тоді називали. І чи взагалі називали це якось збірно, типу «Ми, натуфійці, будуємо храм». Невідомо. Все, що у нас є – камені з дивнім різьбленням. Тож, давайте спробуємо почути давні голоси людей у цьому камінні. Перше, що спадає на думку, коли дивишся на прадавні храми Гельбеклі, як люди це побудували. Нагадаю, жодних металевих інструментів, лише дерево, кістка і камінь. Як з цим набором висікти ось це? Відкриті неподалік заготовки під 9-метрові стели дають відповідь. Стели зроблені з відносно м'якої породи, тому клини з кременя чи іншого твердого каменю вам у допомогу. По периметру майбутньої колони вганяються десятки таких клинів, і зрештою камінь коловся. Потім відколоту плиту обтесували, ймовірно, тут же по місцю прикрашали, і за допомогою дерев'яних колод перетягували на місце встановлення. Вага трьохметрових стел близько 6 тонн, а великих центральних рази в 1,5-2 більше. Це значить, що для транспортування кожної стели потрібно було не менше, ніж 50 робітників. Більшість тягне, інші підкладають і перекидають колоди. Подолати таким чином потрібно було декілька сот метрів. Ще та робота, скажу я вам. Кожне коло мінімум 10 стел. Ті, що по колу, скріплювались кам'яною стіною. На побудову цього всього треба люди. Багато людей. Частина з них мала десь діставати їжу, готувати її для інших. Все це в часи, коли люди ледь-ледь встигли осісти. З мотивацією ми з вами так-сяк розібрались. А от що ж робити з їжею? На це відповіді немає. Навколо не знайдено жодних ознак землеробства. Так що лишається старе добре палеолітичне збирання і полювання. Коли навколо рай, а не пустеля, як зараз, звісно, це робити набагато простіше. Та все одно кілька сот людей прогодувати. Тому і йдеться майже про 1000 задіяних людей. До речі, колеса на Туфійці не знали. Тому ні про які великі поставки продуктів не йдеться. Все переноситься на собі, в руках. Власне, мене це найбільше вражає та бентежить. Напишіть в коментарях свої версії того, де і як вони діставали стільки їжі. Далі. Колектив. До 1000 людей. Це не плем'я, це ціла конфедерація племен. Факт можливої конфедерації підтверджується зображеннями на стелах биків, кабанів, газелей, лисиць, левів, змій, крокодил, мурах, скорпіонів, пауків, різних птахів, частіше ж грифів та качок. Мартін Свідман пов'язує їх з сузір'ями, але більшість вчених вважає, що це тотемні тварини, важливі для тих, хто це місце побудував. Я так скажу, а чого вони не можуть бути і тим одночасно? Тотемні тварини увічнені в небі та каменю. Символи племен, що зібралися тут, у віковічній темряві доісторичної давнини, зібралися, щоб запалити світанок цивілізації.
Щоб побудувати комплекс з 20 храмів, за підрахунками вчених, пішло більше тисячоліття. Але це ніщо на фоні того, що тут відбувалось. Ми можемо лише уявляти прадавні ритуали ініціації, поклоніння тотемним тваринам, сакральні дійства, що відбувалися за стінами цих храмів. Зустріч минулого з майбутнім. Символічне прощання і перехід до нової доби. Саме про це я вам зараз розповім. Смерть прадавніх богів. Нині археологами розкопано 4 округлі храми. Про решту 16 ми знаємо завдяки геомагнітному скануванню пагорба Гельбеклі. Але ці 4 вже можуть розповісти нам багато про що. Окрім версій про сузір'я, тотемічні символи і датування, маємо цікаву закономірність. Перше. Стели мають Т-подібну форму. І не просто так. За думкою дослідників, це символічні зображення людини. І не просто людини, а людини з двома обличчями. Людини, що одночасно перебуває в світі цьому та потойбічному. Таке собі прикордоння. Істота, яка стоїть на межі. Це вже не зовсім тотемізм, коли людина єдина з природою. Його стели – це вже очевидні люди. Прадавні майстри висікли їх руки, складені по бокам, підперезали поясами та зобразили набедрені пов'язки. Деякі вчені сором'язливо звуть це набедреними пов'язками, але ви ж бачите, що в дійсності тут зображено. Натовп цих кам'яних чоловіків зосереджений навколо ще більш цікавого зображення. В центрі храму на кам'яній плиті підлоги висічено жінку, готову до... продовження роду. Єдиний спосіб, в якому людина може вбачати своє безсмертя. Тож, можна впевнено сказати, Гельбеклі ТП – це вже не просто храм прадавніх тотемів. Цих людей вже цікавили не тільки звідки та від кого вони походять, але й куди відходять після смерті. Що їх чекає по той бік життя? Той самий гриф, що за думкою Мартіна Світмана є сузір'ям близнюків, водночас може вказувати на витоки ще одного ритуалу. У вогнепоклонників зороастрійців прийнято полишати своїх померлих в священних місцях на поталу грифом. Птахи-падлоїди очищали кістки від мертвої плоті, після чого їх вже ховали. Для зороастрійців гриф – то священа птаха, що відносить душу померлого на небо. Скоріш за все, тут ми також бачимо витоки цього ритуалу. Дивний шар над крилом птаха може символізувати і сонце, і голову людини. Вмістилище світла свідомості. Така багатопланевість символів на стелах Гельбеклі ТП не тільки не здається мені чимось дивним, а навпаки, вона доводить високий рівень свідомості давніх будівельників. Храми були огороджені стінами. Це водночас може говорити про сакральність деяких ритуалів, що тут проводились. Наприклад, обряду ініціації, участь в якому могла брати лише певна група обраних. Подібні храми для ініціації пізніше виникатимуть по всьому світу в більш пізній час. З іншого боку, стіна – це межа. Закритість простору храму від навколишнього світу втілює певну форму свідомості, в якому людина створює своїми руками особливий простір. Простір, в якому так чи інакше на перший план постає сама людина. І це вже далеко не тотемізм, адже храми тотемні завжди були відкритими, невідмежованими, поєднаними з навколишнім світом. І, мабуть, найбільш цікавою знахідкою з Гельбеклі ТП є ось ця стела. Як стверджують дослідники, на фігурі зображено безкінечний цикл переродження. Від першоджерела і до безкінечності. Найменша з зображених тут фігур тримає в руках щось крихітне та незрозуміле. Фактично, таке собі первинне уявлення про першоджерело життя, символом якого, вірогідно, було яйце. Думаю, ці люди вже точно знали відповідь на споконвічне питання, що було першим. Спробуємо зробити висновки. Прадавній храмовий комплекс Гельбеклі ТП об'єднував багато племен навколо єдиної масштабної мети. Вони вже мали досвід побудови храмів, але цей храм мав стати небаченим за своїм масштабом. І суть тут не тільки в розмірах,
але й в кількості сенсів, колективного досвіду та тогочасного фольклору, який вони увічнили в його каменях. До своєї трагічної загибелі Клаус Шмідт вирішив зупинити розкопки та законсервувати рештку пам'ятки для наступних поколінь археологів. Це розповсюджена практика, адже з кожним роком методи археологів вдосконалюються, що дозволяє вилучити з землі все більше і більше інформації. Зрештою, вірне рішення, адже, як бачимо, на даному етапі археологія прадавніх часів з кожною новою знахідкою дає нам більше питань, ніж відповідей. Нинішнє людство має пройти свій власний шлях вдосконалення, щоб зрештою наблизитись до справжнього розуміння того, якими були, чим жили і про що думали наші прадавні предки. Як доводить історія, у всього буває початок і кінець всього неминучий. Так і з Гельбеклі Тепе. Та на відміну від храмів більш пізніх часів, Гельбеклі не був просто покинутий. Давні люди перед тим, як полишити старих богів і піти далі, закопують їх. Вчені довго ламали голови, чи це дійсно так, чи, можливо, давні стели просто занесло піском та породою, але все вказує на зворотнє. Відбулося символічне поховання давньої доби. Що змусило цих людей до чергового, дійсно монументального вчинку? 5000 кубометрів землі було насипано над храмовим комплексом. Саме тому він так добре і зберігся. Можливо, стели, що позначали рівнодення і сонцестояння на довгі 3000 років, перестали співпадати з сузір'ями? А може, людство вже відчувало давні часи могутніх мисливців та велетів, які дали початок роду людей, підійшли до кінця? Хто знає. Сподіваємось, наступні покоління археологів дадуть відповіді на ці питання. А ми поки можемо лише уявляти. Друзі, не шукайте простих відповідей. Це прерогатива тих інших, сусідів зі Сходу. Наші давні пращури не шукали простоти. Вони робили неможливе. Маючи лише трохи вдосконалені технології палеоліту, висікали та зрушували багатотонні камені, зводили будівлі небачених масштабів. І все це задля відповідей на споконвічні питання. Хто ми є? Звідки ми? Куди йдемо і який сенс нашого шляху під цим небом? Шукайте відповідей та не робіть собі кумирів. Серед виру війни та дезінформації насолоджуйтесь короткими хвилинами тиші. Можливо, саме в ній ви почуєте ледь помітний шепіт далеких поколінь. Голоси людей, які не боялись складнощів, надзусиль і тисячоліть для того, щоб знайти істину. Бодай і таким дивним, містичним способом. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам подобається те, що я роблю, поставте лайк цьому відео, напишіть будь-який коментар і вступайте до клубу наших шляхетних патронів. Адже в наступному відео ми відвідуємо перші протоміста, спробуємо відчути, як в них жилося, і зрозуміти, що ж змушувало людей жити великими колективами та навіть зводити перші оборонні стіни. З вами був Борис, і попереду у нас ще багато цікавих історій.